Як зброя оточить тебе істина його, не злякаєшся страху нічного, ні сили, що літає в день, ні мариші піт, ні лукає, ані напасті біса полуденного. Паде побіч тебе тисяча і 10 000 праворуч тебе, то тебе ж не приблизиться. Однак очима спохлянися від плати хрищників побачиш, бо ти, Господи, уховання моє, Всевишнього поклати, як прибіжище твоє, не прийде до тебе зло, і рани не доторкнеться тіла твого. О, ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронено тебе на всіх путях твоїх, на руках візьмуть тебе, щоб ти часом не стикнув об камінь свою. На газ кидай за собі, що наступиш, і потопчу співаєш я. О, на мене він уповав, і дорятую його, покрию його, бо пізнавіння моє. Візведу мене, і почую його, з ним я в скорбі, і визволю його, і прославлю його, добрим віком обдарую його, і явлю йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. І мені позначати на віки віки. Amen.
Să-și opoie, spasă.
Therefore,
With fullness of wisdom, thou hast preordained the end of each man's life, its appointed moment and its manner. Therefore, all merciful, at the judgment save those in every land whom the grave has hidden. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Overlooking all the transgressions of the flesh, our Savior, in every age, by every nation of mankind, grant that as they make their defense to thee, the Creator, they may stand before thy judgment seat uncondemned. Both now and ever, and for ages of ages. Amen. Truly thou hast appeared as heaven on earth, the heaven far greater than the highest firmament, O Virgin unwedded. For from thee has shone forth upon the world the Son of and King of righteousness. There is none as holy as thou, O Lord my God, who has exalted the power of thy faithful, O blessed one, and hast established us upon the сподоби Божого слави і благочесні, одягнутися у вінець праведний і вічними благами втішитися. Упокой, Господи, душі усопших рабів твоїх, що вічно тривожне море життя перепливли, православним керуючись, сподоби прибути до нетлінного пристановища життя Твого Христе. Славу Отцу і Сину і Святому Духові. Несподівано застигнутих, спалених блискавкою, замерзлих від стужі, померлих від усякої рани. Упокой, Боже, коли вогнем будеш усе випробувати. І нині повсякчас і на віки віків. Де змагнене чудо Твоє, без мужого народжуєш чиста, і дівство Твоє зберігаєш, продивши, тому чини ангелів і рід людських співують Тебе по віки. Чищені ви, Господинці, Господи, Владе, therefore to your servants departed this life, O Christ.
both now and ever and for ages of ages. Amen. Omnes sole Deo tuus, throughout my life do not forsake me. Do not leave me at the mercy of others, but yourself intercede and have mercy on me. Give rest, our Savior, to them all. So glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. To those destroyed by the cold, killed by falling from their horse, overwhelmed by hail, snow, or thunderstorms, crushed by stones, or suffocated in the earth, give rest, O Christ, our Savior. Both now and ever, and for ages of ages. Mother of the Lord, we are buffeted by the storms of sin. Pilot us by thy prayers, deliver us from every danger, and guide us to thy haven of salvation. With thy light divine, O good one, illumine, I ask thee, the souls of those who Ревно до Тебе, Господи, взиваємо, упокої всіх зі святими Твоїми. Упокої, Господи, душі усопших рабів Твоїх, всякого зроду і покоління православного, правителів, князів і чинців, кого прийняв Ти щедрий від вічної муки визволи. Славу Отцю і Сину і Святому від вічно палючого вогню і від темряви непроглядної, від скреоту зубів і черви, що без кінця точить, і від усяких мух визволи, спаси наш, усіх у вірі спочили. І нині по цей час на віки віків. Вищою завод вогнебитих серафимів стала єси чиста, найчистіша, породивши неприступного Ісуса Спаса, що втілення обожив природу земнородних. My life from corruption.
has judged, and all things stand naked and laid bare before thy face, then in thy mercy spare, O God, those who worship thee in faith. Give rest, O Lord, to the souls of your servants. When thine archangel shall sound the last trumpet, awakening all to the resurrection of life, then, O Christ, give rest to thy servants. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Be merciful, O God, to all the faithful from every nation of mankind, whom thou hast taken since the beginning of time, and count them worthy to glorify thee with thy servants forever. Both now and ever, and for ages of ages. Amen. Leap for joy, Jesse, the forefather. From thy root has sprung the flower of life that saves the world, Christ our God, born from the pure maiden. Память
під віку побожно спочилих, взиваємо, благословен єси повіки, Господи Боже, отців наших. Упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх. В час страшного Твого пришестя щедрий, постав по правиці овець Твоїх, що православно Тобі послужили в житті і перейшли до Тебе, Христе. Слава Отцу і Сину і Святому Духові. До сону обраних Твоїх, Христе, прилучи рабів Твоїх, що співали Тобі, благословені си повіки, Господи Боже, отців наших. І нині є повсякчас і на віки віків. Амінь. Давідову пісню однодушно співаємо Тобі, Діво, називаючи Тебе порою Божою, в неї ж тілом селилося Слово, о Бого, твори і нас духовно в собі. Thou forgive, O Lord of glory, unto all the ages. Both now and ever and for ages of ages. Amen. Thou art revealed, O Theotokos, as a sealed fountain of living water. For without man thou hast given birth to the Lord, and thou makest the faithful to drink from the waters of immortality unto all ages. Mm-hmm. It is not. It is not. Що в радості перебувають всіх від віку спочилих у вірі і надії радуватися сподоби. Упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх, померлих від отруєних укусів, винищених зміями, затоптаних кіньми, задушених і ближніми повішених, всіх їх, що вірою Тобі послужили, упокой. Слава Отцу і Сину і Святому Духові. Кожного по імену, що у вірі спочив від віку і з роду в рід, сподоби стати неосудним перед Тобою Слово у пришестя Твоє. І нині по всякчас і на віки віків. Понад розум різдво Твоє,
народжуєш, бо предвічного і несказанного молоком годуєш годувальника світу. Тримаєш на руках все непорочне Христа, єдиного визволителя нашого, що сам тримає все світ. Thank you.
Thank you.
Христос посеред нас. Thank you.